Хмельницький торговельний центр «Агора» – магазин «Все для рибалки». Найбільший вибір снастей для будь-якого виду ловлі. Найнижчі ціни в місті гарантуємо. Увесь асортимент товарів можна замовити також на сайті skyfishing.ua. При замовленні від 800 гривень доставка безкоштовна. Команда «Skyfishing Україна» нагадує, навіть поганий день на рибалці – краще, ніж хороший на роботі. Рибний день в Івашківцях Хмельницького району. Це Копистинська сільська рада. За картами Google це 15 кілометрів від обласного центру. Якщо їхати через Ракове, минаємо Копистин, а на станції Богданівці переїжджаємо залізничний переїзд і повертаємо ліворуч. По глибині, починає з горловини полметра і закінчує дамбою десь 3 метри. Вода роднікова, риба вкусна. Найголовніше, що треба вміти її поймати. Небольшой, да, бывает больше. Ставок 15 років в оренді, невеликий, до 2 гектарів. Можуть розміститися до 7 рибалок. Тож про свій візит на ставок орендаря краще повідомити завчасно. Некоторі люблять рибачити зі сторони лісу, некоторі там з тієї сторони, там можна машиною під'їхати, хтось любить з дамби. У ставку короб, білий амур, карась, краснопірка, окунь, судак, щука. Щуки було багато, ми її з водойому убрали, оставили, почали займатися судаком. Зараз судака розвелося в цьому водойомі. Ну, в такому кількості 2 гектари водойому нормально. Карпи від 3 кг вище, білий амур від 5 кг вище, карась 350 кг. За світловий день орендар править 100 гривень. Стільки ж буде коштувати порибачити протягом доби. Зробили 100 гривень, поймав більше, є совість забрати додому, пожалуйста. Нету, візьми собі, скільки тебе треба, остальное випусти. Ну, не поймав, теж нас не обессудь. Ловлять донними снастями на спінінги та фідери. Ставок невеликий, тому махові вудки з поплавком також робочі. Для заносу і прикормки дозволяють використовувати кораблики. Рекомендують закидати до 6 снастей на одного рибалку, а враховуючи розміри ставка, і того менше. В основному влітку в Івашківці приїжджають на короба і карася. Літом в основному карп-карась. Карп – горох кукуруза, карась – тот же горох кукуруза, ну ще плюс опариш, плюс куки. Ближче до осені порадує судак, дозволяється і зимова риболовля. Skyfishing.ua в магазині «Все для рибалки» – це снасті для любителів і професіоналів. Махові вудки, спінінги, катушки, різноманітні приманки, корма власного виробництва за прийнятними цінами, гачки, приманки на хижака, леска, човни, інвентар для підводної ловлі, туризму і багато-багато іншого. Ціни вас приємно здивують. Заходьте в магазин «Все для рибалки» – торговельний центр «Агора» біля Таврії В.